Вероніка, привіт. Привіт. Що будемо грати? Baby car. Любиш? Так. Яку категорію вибираємо? Руки. Руки. Давай так, відкривай. Відкривай. І знайди мені там всіх жуків, які ти бачила минулого літа. Давай прочитай хоча б щось. Так, зараз викладу перше. Ти так багато жуків бачила? Бабка. Шершень. Шершня, о, да. Я бачила червоногой. Ти бачила, але не знала, як він називається, так? Так. Ну, нічого. Цього жучка. Давай, будемо вчити, як вона називається. Ти показуй нам. Я бачила божу коробку. Угу. Ну, вона називається Сонечка, я називаю божу коробку. Осу я бачила, метеликів, мух, бо у нас вдома куча їх. Я бачила мурах червоних, особливо на минулого літа покусали. Коників-стрибунців. Ти показуй, що ми теж бачили. Коників-стрибунців, комарів. Я бачила жука-оленя, Я бачила жука колорадського, я бачила джмеля, я бачила бронзівка золотиста, бронзівку золотисту бачила і бджоли. Ось всіх, що я бачила.